Давай, Софія, зараз пропонуємо нашим глядачам коротко оглянути карту бойових дій, тому що в нас є за останні 24 години зміни, не втішні, але на ми мусимо про них говорити. Давайте перейдемо безпосередньо до карти. Глянемо, два слова скажу вам про північно-східний напрямок. В районі Новоселівське, ось ви бачите, ось це є траса, ось продемонструю вам Куп'янськ, Новоселівське і Сватове. Ось ця траса йде. В нас є тут зміни, тому що за останні 24 години ми бачимо, зуміли на кількасот метрів до траси відсунути ворога. Самі ми не просувалися, бачимо, маленька є тут зі сіра зона, але змусили їх відійти. Безпосередньо давайте глянемо, що відбувається на сході, де найважчі бої. Звісно, це є Солодар. Є в нас вже фото підтвердження того, що зайшли на станцію залізничну Сіль. Ну, але перед тим лише покажу, що змінилося на фронті. Ось, бачимо, за останні 24 години є просування безпосередньо в напрямку станції Сіль. Виведу вам карту супутникому, аби ви бачили, що насправді відбувається. Ось тут в нас є станція Сіль, і вагнерівці сюди зайшли. Давайте продемонструємо фото. У нас є фото, як вагнерівці там вже стоять своїми цими прапорами і демонструють. Ось, ви бачите, так? Це є станція залізнична Сіль. Вони туди зайшли. Є відео, але вони там поводяться як звірі. Власне, відео з цього фото зроблено, навпаки, фото зроблено з відео, де вони стріляють вгору. І знаєте, коли терористи щось захоплюють, вони пуляють вверх автоматними чергами. Нічого дивного. Повернемось до карти, ще буквально проговоримо, вертаємось на топографічний стандарт. Намагаються ворог обійти зліва і з правого флангу, тобто з півночі і з півдня, Красну Гору. Нагадаю, Красну Гору – це є підвищення, яку зайняли наші хлопці. Ці звідти там добре вести оборонні дії, тому вони хочуть піти з Бахмутське і Солодару, обійти з півночі, атакують в напрямку Парасковіївки. І, власне, також з півдня. Ось бачимо, є в них просування. Підгородне, нагадаю, воно знаходиться в такій ніші, кратері. Відповідно, ми звідти вийшли з цього міста оперативно, не чекаючи боїв, тому що звідти дуже незручно оборонятися, і ми б несли великі втрати, якби лишалась в місті. Бачимо, все-таки зайняли навколо. Спочатку були оці дві підвищення рельєфні, зайняті окупантом. Тепер вони зайняли і цю позицію, звідки ми вели оборону. Ну, важка ситуація в нас також є південніше від Бахмута. Це є Кліщіївка. Ось ми поговоримо про неї. Ось тут активно йдуть бойові дії, і ворог кидає усі сили. В першу чергу це є ПВК «Вагнер», Пригожна. Ось сюди вони намагаються просуватися. І також нижче це є Курдюмівка і Озарянівка по межі залізничного полотна і каналу ось тут Донбас. Загалом ідея яка в них? Вони хочуть взяти такий напівмішок, напівмісяць населений пункт Бахмут і перерізати три головних логістичних постачання в цей населений пункт. Це от є, продемонструю вам, Костянтинівка, Бахмут, ось раз, потім Бахмут, Бахмут Слов'янськ, ось сюди. І третій відтинок, це є так само по цій трасі, але тут трошки зміна на Сіверськ. Це є три логістики, які намагаються ворог нам відсікти. Що ж, така от ситуація станом на 17 січня, вівторок, 328-й день війни.